give you that loving, baby. Take you to have you. Do what you like, baby. I got to find out how you can be my lady. I got to do things, do things to drive you crazy. We got one chance and I want it bad. Do you feel like it's going the right way? Do you know what you're doing inside me? If you want that, then bring that pop it. If you got me, I'm dreaming about it. If you like that, then we can go around it. Ай, хорошо. Нравится. Европа, велики повсюду. Классно. Все на великах ездят. Тачек мало. Великов богато. Короче, фирмище. Братуха тут навалили железную дорогу. Такой, как у меня в дитинстве, так и не было. А братуха вот играет на улице. Красава, молодец. Европа Европой. И кажут, что тут все чисто. Вот вам стены в Киеве. Как всюду в Украине, так и тут. Хулиганы всюду есть. Открыл, взял, почитал, поклав назад. Не, ты можешь прям брать с собой дом. Ну да, да, я же кажу. До дома взял, потом принес. Маленькая порция, да, такая? Да, такая маленькая. Для девочек, надеюсь. Такая, Джорджиас. Зняли за 100 баксів такі прекрасну квартиру. Всі думають, що в цьому домі, но в цьому, в палаці. Палатка ще така нормальна, 100 баксів на 4-х, взагалі херня. Дам си фур Алекс, вас гет ніщт. Хір кайн отер. Зі кун зі кайн дойч. Ich bin nicht дойч. Das ist kein Problem. Ich bin nicht Deutsch. Okay, dann warum sagen Sie, ich spreche Deutsch? Ich spreche Deutsch. Ja? Ja, aber ich bin nicht Deutsch. Wie ein Analphabet? Давай на русском. Да, вообще. Шановні друзі, ми забронювали квартиру. Ми зайшли туди, на нас накричала бабка. І зараз Рома із Настю пішли шукати Wi-Fi, щоб написати чуваку, щоб він нас пустив якусь ту квартиру. Ми вже чекаємо їх хвилин 40, їх немає досі. Апартаменти шикарні. Раз, два. Ти що, фірма? Друга кімната, вот. Пожалуйста, величезна. Печенька? І саме головне, тут ящик півоса. І в холодильнику. Ще й в холодильнику, йо-йо. І бокали є. Та, це фірма. Фірма? Так. От якби метро в Франкфурті. Вот, ми таки зайшли сюди. Зайшли, да? Раз. І все. А де ж... Где же турникеты, спросите вы? А их просто немає. Все на добром, честном слове. Класс. Карта. Надо тут больше снять. Я хочу приехать в час пик. Блин, тут такое відчуття, наче не метро, а трамвай в тунелі. Короче, нереально фирма, реально. Всі бігають, всі катаються на велосипедах. Це просто шикарно. Це я хотів засняти. Клас. Короче, we have some problem, да? Ну, у меня проблемы не сильные. Да? Телефон уже решена. Марина проблема решается вон там. Такая тупая. Короче, телефон на третьем поверсі, а мы на першому, двері зачинені. Все, двері, обережно, двері зачиняються, телефон залишається. Ha ha ha.
Вот оно. Чик-чик и чик. Короче, Марина, ты счастлива? Скажи. Я очень счастлива. Ты такая дура, как можно было забыть его, господи. Да ладно, что ты там? Спасибо, что вы подождали, что вы так... Спасибо деду за победу, да? Спасибо, будет. Пух. Зараз будем цінити німецький мак. Communist. No, communist. It's bad. I'm communist every time. Every time? I like dictator. I don't like this. Подумав, що я з Росії. Опа, Макдональдс. Що як вам їжа в Макдональдсі в німецькому? Такое, что у меня булочка подгоревшая снизу. Да, плохо. Смотри. Ого, жесть.